Доброго дня! Вас вітає телеканал Трофей. І це передача «Готуємо на природі». І з вами я, її ведучий сьогодні, Андрій Кубрак. Сьогодні я дивлюся на свій стіл і, насправді, кожного разу я отримую задоволення, але коли починаю поєднувати те, що на столі, і те, що я запланував, воно починає вже, знаєте, прискорювати відчуття, коли хочеться вже це побачити, скуштувати. І я сподіваюся, у вас теж такі емоції, коли ви дивитесь на їжу, коли ви задаєте питання, а що смачного зготувати, тому кожного разу готуйте лише смачне. Сьогодні в мене на столі є свинина, картопля, цибуля, зелень, олія, сир, потім тюлька, оселедець, яйця, гриби та зелень. Це все поєднується в моїй фантазії сьогоднішнього приготування. Смаки знайомі до болі, але ароматика, поєднання і сам комфорт, те, що це можна готувати на природі. Тому, з чого хочеться почати? З того, що приготування, воно дуже весь час індивідуальне. І я ставлю сковорідку на вогонь. Чому? Тому що страви, які готуються на природі, вони чомусь відрізняються. Насправді, мабуть, чи тою тим настроєм, який присутній. І дуже часто спостерігають над тим, що на природі, коли готуєш, дуже багато з'їдають. Тому весь час плануйте кількість приготування і готуйте максимально прості страви. Власне, чого сьогодні я це і затіяв. Тому я нарізаю свинину ось такою соломкою. Я хочу сьогодні приготувати овочеву м'ясну піджарку. На перший погляд це дуже виглядає або звучить дуже просто. І тому хотілося б, щоб це залишилось на весь час, тому що насправді є прості речі, котрі дуже знайомі, і вони дійсно прості і смачні. Тому я за основу беру свинину. Нарізаю її соломкою. М'ясо свіже бажано брати. Оскільки тут є жири, певна частка, тому мені більш нічого не буде потрібно. Олію я використовую, але, мабуть, не зараз. Все, відчуваю аромат позаду, тому м'ясо відправляю одразу на пательню. І чую одразу, як воно шкварчить. Ось в такому чистому вигляді. Починаємо смажувати. Далі дорізаю наступне м'ясо ще, те, що залишилось у мене. І теж відправляю його на вогонь. Чому особливість піджарки? В тому, що це таке швидке обсмаження, але в поєднанні з знайомими продуктами ми отримуємо таку дійсно раціональну, смачну, ароматну і знайому страву. Те саме я роблю і з жиром, який є у мене. Він буде використовуватися як основа для приготування. По-перше, необхідно посмажити м'ясо. Саме цікаве, потім м'ясо я буду знімати. Смажити овочі, потім поєднувати, знов додавати. І це все буде в мене пов'язане з перемішанням продуктів і підкреслюватися під завершення смаком знайомої риби. Тому у мене сьогодні присутня і оселедець, і тюлька. Далі я беру, нарізаю цибулю. Тобто я починаю робити звичайні підготування. Цибуля буде в самому кінці, оскільки вона має зберегти свій солодковатий присмак. Далі картоплю. Частину я вже почисто підготував. Власне, що можна було робити і загалом. І тут головне, що необхідно картоплю. Добре, щоб вона повністю була суха максимально. Тобто не в воді стояла, тому що ця водяність потім буде проявлятися під час приготування. Чи буде горіти, чи просто буде проставати картопля до пательні. А також ще впливає важливий фактор, коли ми готуємо і кидаємо картоплю на розжарену сковорідку. А також іноді є такий момент використання картоплі, коли вона використовується з великою часткою крохмалю, і тоді вона не дуже пасує чи зручна для смаження, тобто ліпше для варіння. Спеції я буду додавати в самому кінці, поки що просто смажую м'ясо. От така піджарка, але вона без овочами. Накриваю гришку. І в цей час я починаю підготовувати овочі. Власне, нарізаю цибулю. Ось так.
Вона очікує своєї черги. Дай нарізаю картоплю. Той час, який хотілося провести біля приготування, він повністю базується тою товщиною нарізки, яку ми нарізаємо наш продукт. Оскільки я хочу менше часу витрачати, тому я нарізаю все такими дрібними шматками. І після того, коли я зготую м'ясо, необхідно лише буде вийняти його, залишити той жир, в котрому воно готується, та волога, обсмажити овочі і потім загальну страву поєднати вже на тарілці. Тобто, як альтернатива, як її можна готувати, це використовувати велику пательню для великої компанії. Те саме пробую з іншою картоплею. Очікую час, коли підсмажується м'ясо до скоринки золотавої, і після того починаю готувати овочі. І так, порізана картопля. Залишається декілька кроків. І ось що хочу я вам продемонструвати. М'ясо. Яке воно важке. М'ясо я додав. Цибулю, спеції, і воно зготувалося на вогні. Тому наступний крок, як я обіцяв, я його викладаю в ємність під кришку, залишаючи жир після м'яса і овочів. І на цьому жиру я планую готувати, смажити картоплю. Шик. Все, залишається жир. Накриваю кришкою і кладу картоплю. Як я обіцяв, вона суха. Без води максимально. Починаємо смажити її. Декілька хвилин з обох боків без кришки, потім трохи під кришкою. Що ж, смажиться картопля, далі залишиться зелень, гриби, яйця, а в цей час я хотів би приготувати оселедцевий мус, тобто мені потрібен оселедець. Я з нього забираю максимальну олію. І ось такими рухами починаю подрібнювати рибу. Дехто купляє такий продукт, я за те, щоб готувати, розуміти, з чого готується, і смак уже собі підкреслювати, власне, кожними продуктами. Що необхідно? Необхідно, щоб з цієї всієї маси вийшла однорідна така дрібна консистенція. А потім я поєдную її, або хтось поєднує з маслом вершковим, а я буду поєднувати з сиром плавленим. Чомусь мені здається, це буде дуже пасувати. Ось так. Повільно, оскільки час в мене є, м'ясо, як бачите, готувалося. Воно очікує, але не витрачає температури. І ось це час, коли буде така незвичайна трохи подача і поєднання оселедця. Далі його додаю безпосередньо до сиру. І перемішую. Також ретельно, не поспішаючи, має вийти такий риблячий мус. Оп. Оскільки на дворі трошки прохолодно, то треба ретельніше перемішувати і спостерігати там, щоб воно не вистигало, а все одно стало однорідною масою. Все, мус утворився. Ось його консистенція. Власне, можна переходити до картоплі і завершувати приготування, оскільки максимальні процеси вже активовані, запущені і майже доходять до свого фінального етапу. Тобто от як від простого до цікавого півкроки.
От, починає просмажуватися. Дуже гарний вогонь, температура достатня. Тому смажемо без кришки. 2-3 хвилини, потім під кришкою 5-6 хвилин. Смажимо, додаємо гриби, яйця і починаємо створювати нашу піджарку на природі. Ну що ж, м'ясо гаряче. Картопля майже підсмажилася, тому нарізаю гриби великими шматками. Ось так. Залишити підсмажити лише яйця. І страва зготувалася. І вся ідея цієї страви в тому, що це швидко, дуже ароматно і впевнений смачно. Якщо ми ще будемо вибирати ті продукти, які нам більш пасують по смаку, підходять загалом, це буде просто шедевр приготування і смаку. Тому не бійтеся експериментувати і готувати під себе, власне. Тому що гриби відправляються на сковорідку. Як це можна порівняти з приготуванням вдома, коли це зовсім по-іншому. Бачите, я стою, а воно готується. Ось настає момент, коли можна додати трохи спеції або солі. І знову на вогонь. Наступний крок, коли я підсмажу на частині сковорідки яйця, і це буде як завершенням страви в сервуванні. Тобто тарілка є. Мус готовий. Зелень зараз починає шинкувати. Це буде кріп. Що ж, залишається смажити яйця. Я відсуваю частину сковорідки, в мене там вийде тесто яйця. Накриваємо кришкою і очікую, коли вже все зготується. Тобто я чекаю 2 хвилини і починаю сервувати нашу піджарку на природі. А ми, власне, починаємо сервувати. Бачите, додані в кінці гриби, вони залишають свій білий колір. Потім, як я обіцяв, м'ясо з цибулею всередину. Далі яйце. І це, власне, є візитівкою, знаєте? Ось так. Потім мус з оселедця. І, власне, вона, тюлька. Ось така, на перший погляд, звичайна страва, але коли додати трохи емоцій, да, також ще якогось настрою свого, який я, насправді, отримую сьогодні від задоволення, знаходячись в живописному місті під назвою «Білі камні», і сьогодні я готував піджарку з свининою, з картоплею, з яйцем, з оселедцевим мусом і з тюлькою, чого й вам бажаю отримувати весь час задоволення приготування на природі. Піджарка з оселедцевим мусом. Свинина, шия – 200 грамів. Картопля – 300 грамів. Цибуля – 1 штука.
Гриби-шампіньйони – 150 грамів. Яйця – 3-4 штуки. Сир плавлений – 200 грамів. Зелень – 1 пучок. Оселедець – 150 грамів. Анчоус філе тюльки – 100 грамів. А я нагадую, що внизу вашого телеграмі ви бачите адресу електронної пошти, на яку я очікую ваші улюблені рецепти приготування на природі. Найбільш цікаво, я обов'язково приготую в одній з своїх телепередач, а їх автор отримає цінні призи від телеканалу «Трофей» і, власне, від мене. Смакуйте задоволенням, до скорої зустрічі на телеканалі «Трофей». З вами був я, Андрій Кубрак.